47-й день війни. Всі 47 днів Україна проходить одне з найважчих своєї історії випробувань. І українці проходять один із найважчих випробувань, причому проходить це з честю. Величезний рівень самоорганізації, коли, як і в 14-му, ми забезпечуємо армію, забезпечуємо Збройні Сили, забезпечуємо підрозділи територіальної оборони. Тисячі і тисячі бронежилетів відправлені бригади Збройних Сил, видані батальйонам територіальної оборони, і зараз чергова партія. Весь цей вантаж, там ви бачите вже біля сотні бронежилетів, і тут більше 150. І гордість Бірюкова, кевларові, новенькі. Все це йде десантно-штурмові війська. Чому? Бо бригада десантно-штурмових військ, куди воно все йде, вирушає на схід для участі в відсічі агресії в найгарячіші точки. І наша з вами відповідальність разом з державою забезпечити індивідуальними засобами захисту українських воїнів. Головне не просто передати броніки, шоломи, а головне це є сертифікат, балістична експертиза, який доводить, що це є найкраща броня, яка завезена з Фінляндії, яка тримає всі необхідні для 4 класу кулі, осколки, які є всі випробування, відстріли. Вже сьогодні після обіду на цій вантажівці, цей найцінніший зараз вантаж, бо вони охороняють життя і здоров'я українських воїнів, буде доставлений українським десантникам. А нам з вами продовжувати роботу. Разом переможемо, бо ми українці, ми сильні. Правда з нами, весь світ з нами, Господь з нами. Слава Україні!